нові перспективи відкриються перед трьома вінницькими училищами. Вони – учасники проекту «Євро4Skills». У планах оновити матеріально-технічну базу, підготувати освітні заклади до роботи в ринкових умовах, аби вони могли швидко та якісно готувати фахівців, яких сьогодні потребують роботодавці. Цей проєкт у нас стартував в грудні 2018 року. Фактично він був зініційований урядом Володимира Гройсмана в свій час. І від імені України міністр освіти і науки Лілія Михайлівна Гриневич з Єврокомісією підписала угоду на 58 мільйонів. Після цього у нас відбулися конкурсні змагання, фактично, тому що ці грантові кошти були виділені саме на конкурс. Із 58 мільйонів євро майже 9 мільйонів вибороли проекти закладів Вінничини. Серед них і Тульчинське вище професійне училище. Експерти проекту «Євро4Skills» уже дослідили навчальну та матеріально-технічну базу закладу, опитали працівників та випускників училища. Таким чином готують базу для відкриття центру. З нами повинен працювати німецький банк реконструкції. На нас заплановано так дуже велика сума, майже 5 мільйонів євро, але наша програма активно вступає в дію в 2023 році. Зараз ми тільки опрацьовуємо всі механізми, які є. Кошти довгоочікувані, адже необхідно повністю оновити матеріально-технічну базу. Роботодавці констатують, технології та обладнання швидко змінюються та модернізуються, а заклади профтехосвіти за цим процесом не встигають. Тож підприємствам доводиться навчати фахівців самостійно, аби вони могли працювати на сучасному обладнанні. Машини дуже коштовні. У мене машини стоять по мільйону євро. Тому розумієте, да, і обслуговують дві людини, і непідготовлена фахівця для того, щоб він самостійно запускав цю лінію, яка дуже швидка, вона може наробити браку за годину стільки, що це буде дуже великий втрат. Тож роботодавці з ентузіазмом чекають активної фази проекту. Кажуть, для гарного фахівця знайдеться і робоче місце, і достойна зарплата. А поки разом з освітянами на зустрічі членів регіональної ради профтехосвіти напрацювали дорожню карту та розробили подальший план дій. До Дня знань родини маленьких вінничан, які втратили одного з батьків в зоні АТО ООС, отримають матеріальну допомогу – по 1000 гривень на одного школяра. Традиційно таку фінансову підтримку кілька років поспіль надають перед початком навчального року. Кошти виділяють з бюджету Вінницької громади. Муніципальну ініціативу запровадили у 2018-му за ініціативи міського голови. Наразі в нас таких на обліку 28 родин, саме тих родин, де є такі дітки шкільного віку, і дітей таких 31 дитина. Їм не потрібно звертатись таким родинам ні до прозорих офісів, ні до органів соціального захисту. Їм буде це нарахування зроблено на карткові рахунки банківських установ, тому що в нас є відповідна база, ми з цим працюємо. І це вже не перший рік, вони теж звичні, що ці кошти будуть перераховані їм на карткові рахунки.